Ігор Шурма, і бачу, ще хто руки тримає. Я довго мовчав, я тому прошу мене хоч би не збивали. Ця тема вам підходить, пан Ігор, бо ви завжди... Ні, мені будь-яка тема підходить, будь ласка. Знаєте, мені все одно різниці нема. Матюкаються українською чи російською мовою. Це не культурні люди, її місця тут немає. Матюки інші. А тепер, що стосується пана Остапа, ми не матюкалися взагалі, поки що. Так, дивися, якщо ти кажеш, що 9 числа ми боїмося, так, і Україну зажинуть в газову камеру, то якщо французи, німці і Америка – наші партнери, вони б не повинні того дати. А якщо, я не перебував тебе. Якщо вони заженуть, значить вони цього хочуть. Давай будемо знати, з ким ми маємо справу. Це перше. А тепер, що стосується пенсій. Знаєте, коли ми говоримо про те, що тероризм не можна фінансувати, тут нема нікого. Сумнівів, що цього робити не можна. Скажіть, будь ласка, ті люди, от багатьох в нас є батьки, 80-90 років. І там такі самі люди живуть. А шахтарі скільки виходять на Руслан, пенсію? Руслан, ну я ж не перебував. Ну, щоб чесним бути. Ну, чекайте, ну дайте мені сказати, потім будете задавати. Я вас нікого не коментую. Ну, розумієте, у вас тут більшість, ви тут орлився. Та почекай. Я завжди менше. Ну, та не меншість. Руслан, я тебе прошу, не чіпай теми, не треба. У мене відповідь є теж. Значить, що стосується пенсіонерів? От ви заявляєте, люди, які працювали все життя, мали пенсію. Вони не є прихильниками Росії. І я можу це сказати, тому що я 8 років працював, і в мене син там працював. Я маю дуже багато знайомих числа і освітян, і художників, і лікарів, які в міру тих чи інших обставин не можуть виїхати. Ну не можуть вони звідти виїхати. Тепер уявіть собі, люди. У нас є положення, ті пенсіонери, вони мають за щось жити. Вони не сидять на схемах, вони не заробляють гроші, вони не носять відкату, вони жили на пенсію. Бідно. Починається війна, їм перестають платити пенсії. Той, хто, виявляєте, що є люди, які нетранспортабельні, є люди, які не можуть поїхати, є люди без неграмотні. Остап, я не перебував. Ну, ти розумієш, так, що... дивися. А їм платять? Остап, зараз? 8 чоловік в стрільбі не можуть дійти до спільної точки зору. Ти хочеш, щоб хтось навів порядок в Україні? Ну, помовчи. Ну, помовчи. Ну, так, добре. Значить, розумієте, і тим людям говорять, раз в 2 місяці, будь ласка, поїдь. От в мене є багато знайомих, у яких родина якась живе. Виявляєте собі, що таке пересікти? Значить, пенсія яка сьогодні, Остап, мінімальна, скажи, в Україні? Я не знаю. Ну, то чого ти говориш? Не сиди знаю, тихенько. Я ще не пенсіонер, Ігор. Посиди. Я буду її мати з вашою владою. Мінімальна пенсія 1638 гривень. Нехай буде... Ні, мою менше. Менше, навіть. Менше, яке? У мене мама заробляє, що, ну, має там... Ще й маму твою дурять, що теперішні, що минулі дурили. Та принаймні так пишуть в статзвіті. Та Бог з ним. 1638. Значить, нехай люди мають 2000 гривень. Вони, щоб отримати пенсію, вони повинні переїхати на контрольовану територію. Бус коштує 1500. Вони збираються. Скільки їх людей в бус залізе, тих пенсіонерів? От вони їдуть по 300, по 500 гривень. Вони їдуть на нашу територію. Вони отримують ту пенсію. А ми знаємо цю історію. Їдуть назад. Ну. Ризики втратити гроші, що заберуть ті гроші, теж є. Ну це зрозуміло. Є. Що з тими людьми говорити? Ми говоримо от про європейську спільноту, апелюємо до них. Так що європейці сказали? Що це є незаконно припинити їм виплати? Та я про це... Я вам скажу, що... Я, який 8 років займався пенсійними речами на рівні пенсійного фонду, то мені здається, що якщо б ми взагалі думали про своїх людей, а нас Конституція то змушує робити. І в всіх країнах думає за своїх громадян. Почалась війна. Ми повинні були тим людям сказати, люди добрі, кожен пенсіонер має свій накопичувальний рахунок в Україні, а вам нічого не пропаде. Ви повинні повертатись в Україну. А що люди сьогодні в Україні чують? За що йде війна? За територію? Пенсії вам не дамо, бюджетникам зарплати не дамо. Ми ж, якщо, за що хлопці воюють? За що хлопці вмирають? За територію? Ну, відвоюють вони територію. Нема питань. А якщо ті люди 5 років от в таких умовах, там ж не всі терористи. Ну, якщо там всі терористи, і це є тужа територія, давайте скажемо, що це не є Україна, і поставимо крапку. Якщо ми не боремося за свою територію. Ну чому ми вважаємо, що наші люди, українці, які їдуть в Америку, які їдуть в Італію, Ізраїль, ми... виплачуємо. І там заробляють на пенсію, їдуть сюди, їм платять тут. Знаєте, ну ще раз кажу, або ми давайте зараз в ефір прямий, всі скажемо, ви пенсіонери,
ви всі не активно не воюєте за Україну. Ми вам перестаємо платити пенсію. Як ми тих людей будемо сюди повертати? Я перепрошую, пане. Дивіться, ви ніколи не перепрошували. Одну секундочку. А тепер моя пропозиція. Це я вже навіть не задаю вам уточнюючих питань, хоча хочу. Я вам просто скажу, бо ви ж ніколи. Дайте мені перед рекламою слово тоді, якщо ви перебуваєте. З тими людьми потрібно щось робити. Ну. Якщо на всю Україну будуть чути, що нам пенсії вам не дадуть, і мат у нас культивується, незалежно на якій мові, ну то ми їх ніколи тих людей не повернемо. Я хочу дати пану Синютці слово, тому що Олег Синютка після цієї реклами нашу студію вже покине, ми далі продовжимо говорити. Пане Олеже, ваше завершальне в нашому сьогоднішньому ефірі, саме ваше слово. Насправді, при всій повазі до пана Ігора, ми почули переклад українською мовою цих слів, які прозвучали звідки там, невідомо звідки, російською мовою. І це справді не має значення, тому що сутність цього всього сказано, на превеликий жаль, для українців є одинакова. А цим людям їм треба було взяти в руки зброю і захищати свою кому? Помінку. Пенсіонерам? Ну, пане Олеже, бо ті, що мають 80 років, ну будьте, давайте говоріть, ну давайте без тих комсомольських лозунгів. Почекайте. Я ж вам один раз пояснюю. Я ж вам один раз уже пояснюю. Ви ж мене не перебиваєте, я вам теж поясню. Я вам теж поясню. Я вам просто кажу, хто мав брати зброю? Той, що має інвалід, чи той, що має пенсіонер? Але підтримувати інший бік вони теж не мали. Пане Ігоре Шурма, чуєте мене? Кожен в Україні не навчиться. На телеканалі «Еспресо» та телеканалі «НТА». Треба захищати, поки кожен в Україні не буде розуміти, що захист держави – це є справа кожного. Будуть народжуватися отакі речі, які ми чуємо тут. Україна є і буде. Пане Шурман, не сумнівайтеся.